Автобус. А автобус? Какого цвета автобус? Красний. Красний, да. Дальше давай. Дворічного Давидика не зупинити. Хлопчик бігає та грається, вже знає назви кольорів та постійно прагне дізнаватися щось нове. Хто б міг подумати, що цей малюк при народженні важив трохи більше кілограма. Ужасно страшно було, тому що я не представляла, що таке може произойти. І що взагалі далі буде, виживе ли він. Вот. Потом чувство вины. Казалось, что я во всем виновата. Вот. Ну и, конечно, страх за здоровье его, как он будет дальше, как это все будет происходить. Честно, вообще не было понимания, как это вообще происходит. А ось це немовля ще на шляху до одужання. Ксенія з'явилася на світ місяць тому і важила майже 1,5 кілограма. Це 1,5 рази менше, ніж зазвичай, кажуть медики. Вже місяць дівчинка під пильним наглядом лікарів. Однак для матусі цей час – вечность. Ребенок этот вообще очень маленький, да, и когда ты смотришь на эти все еще трубочки, на это все, это очень тяжело. Но когда ты видишь, сегодня минус одна трубочка, сегодня что-то убрали, там, то убрали капельницы, еще что-то. То есть ты чувствуешь какие-то такие колоссальные, маленькие, но колоссальные для меня внутри, это были победы. Аби виходити немовля, яке народилося передчасно, докладає неабияких зусиль велика команда фахівців обласного перинатального центру. Недоношених діток лагідно називають поспішайками. Після пологів ранні пташки проходять довгий шлях, аби їхній організм міг самостійно функціонувати. Певний час життєві функції підтримують спеціальні апарати. Поддержание нормальной температуры тела и сразу с первых секунд жизни это дыхательная поддержка. Также с первых часов жизни начинается внутривенное питание, с первых суток жизни вскармливание грудным молоком, постепенное наращивание и дозревание легких, дозревание жизненно важных органов. У регіональному перинатальному центрі врятували не одне дитяче життя. Трапляються навіть неймовірні випадки. В Стрійні народилася одна дівчинка, дуже ранесенька, рання пташечка. А дві сестрички залишилися у мами в животі. І ми вирішили ризикувати, але залишити їх підростати в животі у мами, тому що краще нічого інкубатора немає. Ці дві дівчинки там просиділи ще 38 днів, а потім народились. У 2020 році в перинатальному центрі на Космічці народилася сотня діток вагою до 1,5 кілограма та майже 40 до кілограма. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».